Радий бачити вас. Згадую десь 40 років тому, 42-45, свою юність, 42. Да, справді, ми такі були, як ви. Совєтська система була не така, як зараз. Можливості, ой, далеко не такі. А все життя було мрія тоді, в той час, якби добратися до мікрофона і на весь світ про Ісуса. Заборонялося. Нізя, нізя. Ми зібрались на таку конференцію, можливо, 1300 чоловік, можливо, 1400 сьогодні тут є. Відлунають ці акорди, забудеться все абсолютно. Навіть що читалося, що співалося. Бо хороші співи нашого хору і груп покриються новими інтернетовськими виданнями і будуть шпортатися далі молоді люди без кнопок. Да, без кнопок далі будуть шпортатися, шукати там далі, що воно має бути. Так воно все минає, минає. Семінари забудуться, місця писання вже забули, що читалося на початку. Ну, такі я є. І такі ми є. І такі ви є. Що робимо далі? Конференція, зібралися, все позабувається. Гарні співбесіди, модератори, відповіді, запитання раді приличія. Все прекрасно, все забудеться абсолютно. І знову будемо сидіти, немови пластіром роти позакриваємо. І далі будемо мовчати, невіруючим нікому не скажемо. А тема була, як відкрити уста людям безмовно сидящим на церковних скам'ях. Ну треба ж так. Так написано? Велике доручення Христа. Ще більш, ніж я сказав, уявляєте? Треба ж так. Зараз відкриємо нову тему відкриття нових церквей. Кого ключі? Баришкевич дасть ключі, як будемо відкривати. В такому-то селі, в такому-то селі. Вибачте за мої пародії. Правду кажу, істину, правду глаголю. Що робимо далі, народ? Що робимо далі? Да, в Дніпрі, Дніпропетровську така конференція була. Як відкрити уста людям безмовно сидящим на церковних скам'ях? Всім нам. Як уста відкрити? 1400 чоловік, якби запрацювали, не треба 10 тисяч молоді. 1400, якби запрацювали, не треба було відкривати церкви, вони самі відкривалися б. Ось воно що, ото правда Божа. Поможи нам, Господи, помилуй нас, Боже наш. Яке місце писання сьогодні читалося? Дякую, браття, мені дуже приємно, що то браття, а не сестри, бо частіше всього сестри знають, а сьогодні браття знають, приємно. Будьте благословенні. Римлянам 8:37, записали? Забули? Добре, що записали, не добре, що забули. Я просто встав сказати вам, що є Бог. Не усміхайтеся, є Господь. Коток, є Бог, чув? Новина прийшла сьогодні. І є диявол. То точно. І йде сильніша боротьба в наших душах. Поле брані ми. І ми частіше всього програємо. Браття і сестри, програємо, бо мовчимо. Господь зібрав нас сьогодні заговорити до нас, щоб ми почули. Дуже хочеться, щоб почули. Дуже хочеться, щоб почули. Послання до Ефесян, 6 розділ. 12 вірш. Послання до Ефесян, 6:12. Додому, домашнє завдання, пожизненне задання. Послання до Ефесян, 6 розділ. 12 вірш. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Оце наша боротьба, оце наша війна. Казав один брат, якби не було б дарів Святого Духа, пророчества, істолкування інших мов, я б не знаю, чи я віруючим був. Думаю, ну, трохи дешево, але і то правда для цього брата. Для цього брата правда. Дехто каже, якби сатани не було, то я б не знаю, чи я в Бога повірив би. Бо одержимих дуже багато, і вони такі явні, що я аж в Бога вірю. Уявляєте? Є й такі бачення, є й такі бачення. Шановні, точно,
є Бог і є сатана. І є люди безбожники, і є люди божники, які так собі, знаєте, так собі іменуються. Номінальні є. Ми не маємо боротьби проти крові та тіла, це то земної просто людини. Але ми маємо боротьбу проти початків. Початків там в російському тексті, по-моєму, проти начальств. Проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. І настільки величезна боротьба, що апостол Павло в цьому ж розділі написано, каже: «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом», бо сьогодні стало питання, як не боятися проповідувати, як не боятися. І тут сказано: «Моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих». Павло пише: «І за мене». Павло, так, Павло пише: «І за мене». Дивіться, як гарно сказано. «Щоб дано було мені слово відкрити уста свої». Оце саме основне – відкрити уста. Він відкрив уста і почав говорити. Не мимрить закритими устами, да, не мармурантом співати і говорити. Він відкрив свої уста. І Павло пише: відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії. І я собі уявляю, після нашої конференції 1400 чоловік відкрили свої уста і пішли провіщати Євангеліє. Мета нашої конференції. Отака мета нашої конференції. Вирішиться всі питання нашого духовного життя, нашої радості, нашої святості, нашого благословіння, відкриття нових церков, коли ми відкриємо наші уста і будемо звіщати таємницю Євангелії. Хай благословить нас Бог. Я хочу сказати, шановні молоді люди, що Бог на нашій стороні. Алілуя! Бог на нашій стороні. І те, що вас навчають віруючі ваші батьки, батьки на вашій стороні, батьки ніколи вам погано не бажають. Служителі Господніх церков помісних на вашій стороні, вони благословляють, люблять. Часом дещо кажуть, що декому із вас не подобається. Нічого, на краще, послухайтеся. Вони на вашій стороні, щоб вам було добре, щоб вам було благословенно, щоб ви спасалися і помогли іншим спастися. Ми зараз матимемо цю прекрасну молитву благословіння. Служителі Господні бажають за вас помолитися. Ви будете молитися за себе, а ми за вас будемо молитися. Серця наші відкриті до вас, молоді люди, щоб поблагословити вас через наші благословіння. Хай Господь зілле свої благословіння, щоб в дійсності в питання нашого спасіння особисто ми були 100% впевнені. І далі, щоб допомогли спасатися людям, що гинуть в цьому світі. Нехай Господь поблагословить всіх нас. Прошу, браття, пройдіть ось сюди. Займімо місце ось тут. Всі піднімаємось на ноги. І наша щира молитва за благословіння молоді нашої, молоді во благо спасіння людських душ, во славу Господню. Прошу, браття, пройдіть всі. Пройдіть, браття, відповідальні за служіння. Ось так займає місце, ось тут. Є руки, воздіваються до Господа, це так. Зараз служителі моляться молитвою благословіння, це так. І тому всі простягаємо свої руки в благословіння нашої молоді. Нехай Господь зливає свої потоки, свою благодать. Молимося разом. Амінь. Благословен наш Бог, ми восхваляємо Тебе, Спаса нашого, ми дякуємо Тобі, що найбільше щастя життя Ти дарував для нас, відкрив нам очі і дав спасіння. Хвала Тобі, Боже, серце моє переповнене вдячності за цю молодь. Я дякую Тобі, Господи, за тисячі молоді, я дякую Тобі, Боже мій, що Ти полюбив, і молоді люди знають Тебе, радіють життю. Господи, хвала Тобі, благословен наш Бог, благословен Господь. Ми
благословляємо цю молодь, благословляємо всю молодь нашої області. Ти, Господи, поблагослови живою вірою, поблагослови надією, поблагослови святим життям, поблагослови перемогою над злом, поблагослови проповіді Євангелія, свідчення іншим людям, благослови нашу молодь, благослови духовною наснагою, силою, хай славиться Твоє ім'я, благослови життям в сім'ях, благослови життям в церквах помісних, благослови в свідченні невіруючим, благослови молоді серця, на Тебе надія наша, Тобі подяка, Богу нашому, за все Тобі слава і честь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.